І знову будівельний скандал. Цього разу у Сумах. 35 родин погрузли в боргах та вже 5 років не можуть отримати свої новозбудовані квартири. Люди взяли молодіжні кредити ще 2009 року, але забудовник звів усього 4 поверхи з 10 і зник. А ошукані вкладники змушені все одно повертати державі гроші найближчі 25 років. Право на власне житло ось уже 6-й рік виборюють 35 сумських родин. Кирило з дружиною та двома дітьми чекає на квартиру на 4-му поверсі. Вот эти вот окна, да? Вот эти должны были выходить прямо вот сюда из большой комнаты, из главной общей. Вот. Должны были здесь жить люди уже в конце 2010 года. Помешкання немає, а вкладникам наданий державою кредит ніхто не скасовував. Приміром, Володимир із сімейного бюджету щомісяця платить 1000 гривень. Люди повинні повертати кошти держави і по розписаному договору. Це все не добудовано, а 270 тисяч вони розписані і на 25 років. На цих майже 5 гектарах землі ще 2010-го мали побудувати цілий житловий квартал. Поки ж не повні півтора будинку та величезний пустир. На сьогодні профінансовано вже 70%, навіть більше 70% средств, необхідних для його окончання будівництва. Результат ми бачимо 23%. Сначала слышали о кризисе 2008-2010-2011 годов, да? Потом мы слышим все время о том, что деньги заложены в сети. Землю у міської ради брав в оренду фонд молодіжного кредитування. Забудовнику віддав площу в суборенду для спорудження багатоповерхівок. Що робити з довгобудом, поки у фонді не знають. Його директор каже, забудовник не йде на контакт, хоча один із засновників Номак – його двоюрідний брат. Говорити з журналістами будівельна компанія теж відмовилася, а за їхньою юридичною адресою оселилася інша компанія. По допомогу ошукані інвестори звернулися до правоохоронців ще 2 роки тому. Слідство триває досі. Кримінальне провадження було розпочато ще у 2013 році одразу за 3 статтями. Це шахрайство, погроза знищення майна та зловживання службовим становищем. Тим часом юристи радять обуреним вкладникам розривати договори із забудовником та шукати іншого. Найкращий би був варіант, якби цей ТОВ «Номак Інвест» зізнався в тому, що він не може добудувати житло, але з метою забезпечення своїх зобов'язань домовляється з іншим забудовником, передає йому недобудову. Щоправда, ці гроші люди на руки не отримають. Їх повертають на спеціальний рахунок. У подальшому ним може користуватися інший забудовник, який візьметься зводити помешкання. Тим часом міські чиновники обіцяють ошуканим вкладникам допомогти визначити забудовника. Буде моє пропозиція про те, щоб в конкурсну комісію обов'язково включили всіх 35 чоловік. Кожен будівель, который хочет победить на этом конкурсе, будет рассказывать о том, как быстро он это все сделает. Якщо і це не спрацює, люди погрожують дійти з протестами до Києва. Анна Валевська, Микола Ніколаєнко, «Факти ICTV».